Добрий вечір, дорогі наші друзі! Миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа! В цей чудовий святковий вечір ми вас щиро вітаємо! Дуже вдячні за те, що ви прийшли до нас в гості розділити нашу велику радість, яку ми маємо сьогодні ввечері. Адже наш вечір присвячений святові подяки. Ми маємо гарну нашу сцену, маємо наших гарних друзів, ви всі такі святкові, чудові. І ми бажаємо прославити на початок нашого Господа співом псалму, який ми побачимо на екрані. До чого ми вас запрошуємо, будь ласка, підніміться всі. За все тобі я дякую, Ісус Спасителі, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав мене своїм назвав. О, Господи, чудовий, благословений, святий субітній вечір, ми, Господь, зібралися для того, щоб прославити святе, величне Твоє ім'я, якого тільки Ти один Бог достойний. Господи, даруй, щоб сьогодні ми віддали Тобі, тільки Тобі одному, належну честь, славу і подяку. Господь, благослови кожне серце, кожну душу, яка завітала до нас. Даруй, Господь, щоб не тільки тут, а й в царстві Твоєму ми бачили один одного, раділи один одного, один одному і були завжди-завжди, Господь, в славі Твоїй. Будь прославлений, звеличений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь.
Oh.
До бабусі Анни приїхали онучки – Вероніка та Ліза. Солодкі мої, ну накінець, дочекалася я вас. Як добре, що ви приїхали? Як справи? Добре. Все гаразд? Ой, молодці, не можу натішитись вами. Їм тут дуже сподобалось. Але коли бабуся спробувала заохотити дівчаток до роботи на городі, вони відмовились. Не хочете? Чому? Ми краще з ляльками пограємось. Знову ляльки. Засумувала бабуся і пішла на город мовчки. Побачили овочі, що бабуся засмучена, та й запитують її. Трапилось. Ой, помідорчику, навіть не питай. Подивись, які ви всі гарні тут. Приїхали до мене внучки. Я так їх чекала, як усі ваші бабусі. Приїхали, і що? Є якась від них допомога? Ніякої. Ляльками бавляться. І що я маю робити? Може, в тебе є якась ідея, Горошинко? Не сумуй, бабусю Аню, краще запроси онуків познайомитися з нами, а ми вже щось придумаємо. З усіма вами? А ви готові познайомитись з новими друзями? Зраділа бабуся, повернулася до Вероніки та Лізи і каже. Дівчатка, в мене є дуже хороша ідея. Ви не хочете познайомитись з новими друзями? Чому ж мені? З радістю, не так, Ліза? Як, Ліза? Да. Ідемо знайомитись. І привела бабуся онуків на город. А де ж нові друзі, спізнюються? Нові друзі? Та дивіться, скільки їх тут. Знайомтесь, завжди ваш чашник, ваш помічник і дитяник. Засуди швидкої ліку і від інфекції є то. Ще додаю трансмак і дуже рада від подяк. Помідорчик червоненький, корисний і дуже смачненький. Хто вживає помідори, пересуває навіть гори. Я зелений огірок. Шедляний рок. Я сам смачний, я сам у салаті. Щодня і на великі святі. А я морквинка молоденька, всіх вітати щиро раденька. Корисна дуже, повір, покращує людям зір. Роблю всі страви смачними та непростими, а золотими. А я рівчасна цибулина, щоденних страв значна частина. І лікувати теж вмію, при цьому маю сильну дію. А я солодкий бурячок, росту на реках,
з діточок, рожеві щічки я малюю борщем, сметаною, водою. Я косолина стручкова, культура високобілкова. Хто їсть косолю, сильним буде, це добре знають розумні люди. А ось і свіжа картоплина, цілюща і смачна рослина, для вітамінів як у мора. Водою смачно на пару. Водою смачно в різну пору. Ну, і як вам нові друзі? Бабуся, тут на городі ще й цікавіше, ніж з ляльками грати. Дозволь нам щодня приходити. І навчи нас доглядати за овочам. Наш такі корисні. Адже ми дуже хочемо стати великими та здоровими. Обов'язково. Поклонилися. Амінь.
Амінь. Я колени склоню и услышу Всевышний благодарность мою и печали мои. Я колени склоню и душою услышу тихий голос Христа, голос вечной любви. Я пойму, что Христос был мне светом, не настень, нес меня на руках и без гнева простил. Я колени склоню, и откроется небо, и любовью Его немає слів, якими міг би я віддати вдячність за врожай, за все добро, за хліб і за життя, за наш такий
Боже, славу прийми всемогутні, відвідуєш край наш і любиш людей, прости вчинки наші, почуй милосердний, прийми, Отче, славу від своїх дітей. Ми знаємо, що в світі горе є, нещастя, голод і біда, а в нас земля вродила і все є. В криницях плещеться вода. Прийми, Боже, славу, прийми всемогутні, відвідуєш край наш і любиш людей, прости вчинки наші, почуй милосердний, прийми, Отче, славу від своїх дітей. Диви, скільки в нього бараболів родило. Певно, підсипав. Точно підсипав. Інакше не мав би такого врожаю. То, певно, з піввоза селітри насипав. Певно, цілий віз. А звідки такий врожай? Ми 2 вози висипали, а вродили як? Во! В нього ого-го! Бог йому поміг, чи що? Ой, не сміши. Ну, то жінка точно йому не допомагала? О, ні, то та білоручка на город не ходить. Жодного разу не бачила, щоб вона йому помагала. Та вона навіть не знає, як лопату тримати. Може, вона думає, що лопата на батарейках і сама має працювати? Хто-хто на батарейках, то його діти. Ой, не кажи. Літають цілими днями, подвір'ям спокою не мають. Що ти вчишся? Маєш телефон? Сядь тихо в кутику і займися чимось. Ну, я йому не заздрю. Таку сім'ю мати, най Бог милує. Жінка ледаща, діти непутящі. Якби город не підсипав, то би і з голоду вмерли. Бідний чоловік, важка його доля. Та вони ще нічого. А от ті з хати на горбі... Йой, не кажи... Але то оферма. Як так можна жити? Я питаю, як так можна виглядати? Одяг старомодний, волосся сиве. Та ти не стара жінка. Та сходи до якоїсь перукарки чи що. А той чоловік – каліка. Та сходи до когось лікаря. А ті дітиська – йой. Що, телефона нема? Дай їм телефон і цілий день спокій. Що, я не знаю, що говорю чи що? Я її питаю, а вона каже, не маю коли відпочити. О, не маю коли відпочивати. Їсти наварила, попрала, попрасувала, прибрала, підлогу помила, город прополола. Сідай, відпочивай. Хто тобі заважає? То бідні люди, та й важка їхня доля. Йдемо, Іване.
людина слабка і земна, часом, мов розбита струна, що сумно співає вона. Ти, великий і вічний Господь, скеля рятунку мого, мудрий творець цього. Я любові твоєї, Ісусе, звернути не можу. Я тобою живу і тебе прославляю, мій Боже. Це ти, створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив, і зорями вкрив синє небо. Це ти, на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе. Ти, скажи мені слово твоє, і голос почую я твій, волю святую вчиню. Ти, силою з неба пролий, спрагли серце моє, більше свого вогню. Я для тебе, Ісусе, завжди горіти бажаю. Я тобою живу і тобі мою пісню співаю. Це ти, створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив, і зорями вкрив синє небо. Це ти, на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе. Безмежні світи, ти сонце вгорі засвіти, і зорями вкрив синє небо. Це ти, на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе. Дихнула осінь холодом вітрів, промила очі зливою рясною. Час літа швидко пролетів, і ми вже стоїмо перед суддею. Він книгу нашого життя гортає, і чітко бачимо причину всіх гріхів. Та кров Христа вже їх не омиває. Час благодаті закінчився на землі. Тепер себе не можемо ми оправдати. Потрібно було каяти в гріхах тоді, а зараз долю неможливо поміняти. Спасіння дар не прийняли ми при житті. Усе шукали в чомусь оправдання. Хотілося нажитись на землі. Хоч Бог давав нам час для покаяння, та закривали ми серця свої. Нам казкою здавалась смерть Святого Сина, Його народження людиною тут на землі. Хоч Бог давав нам час для покаяння, та закривали ми серця свої. Нам правдою здавалася омана,
любові, правди ми не прийняли, і серце Божої любові не сприйняло. Ми зачерствіли у своїм грісі. Ось серце і тіло біль аж розриває, і хочеться кричати: «Господи, прости!» Але вогонь уже все тіло огортає, і зникають уже помисли усі. Осіння злива бризнула в обличчя, і я прокинулась від сну. Чудове Боже милосердя і величя, бо я ще на землі живу. Ще маю час, дарований нам Богом, щоби прийняти з вдячністю Христа. Добре, Господи, що це була пересторога, що кров Твоя ще омиває від гріха. Амінь. Человек без Бога
Та йой! Ой, та йой. Хто там? Хто там? Дідонько Параско, мама просила, щоб ви цукру позичили. Пляцки пече. Та йой, дитино, ти знаєш, така справа. Нема в мене цукру, не можу позичити, ми на дієті. Цукор не їмо. То біла смерть, чула? А то що, не цукор? Цукор пише. Ні-ні, Зузулька, то не цукор. То не цукор, то сіль. Я її в банку і цукру насипала. То не цукор, ні-ні. Ну, то сіль позичити може. Мама казала, сіль теж принести. Ти знаєш, я нема в мене солі. Нема, ми не їмо. Знаєш, біла смерть, кажуть. То ви казали, що цукор – біла смерть. Цукор – біла смерть, та, а сіль ще біліша. Нема солі, нема. Казала, що є, але такого я перепутала. То не сіль, знаєш, що то є? То є крохмал. А крохмаль позичите? Та йой! Ні, не позичу, то погана прикмета. Що? Ну, погана прикмета, щастя не буде, знаєш що? Ну все, йди, йди, ти додому, мама чекає, пляцки пече. Йди, йди. Хто приходив? Ой, та сусідка знов жебрає, хоч в хату не пускай. Що то за люди? Вічно їм щось треба. Ой, то води, то всю воду вип'ють, то повітря все видихають. Їм їсти не дай, дай щось позичити. Ну що, мені їсти щось даси, чи ти позичити? Даю, вареників тобі наліпила. Йдемо, Іване. Молімось, браття й сестри, Богу, про
то мирне, тихе життя. За нашу неньку Україну, за світле наше майбуття. Хвала й подяка святому Богу, за Біблію, за хліб і воду, за церкву на землі, за свободу і за Голгофську перемогу. Подяка святому Богу, за Біблію, за хліб і воду, за церкву на землі, за свободу і за Голгофську перемогу. І за Голгофську перемогу. Амінь. Вітри, що
Сідай, Іване, поїж вареничків. Їж. Микола до нас іде. Ой-ой, знов твій брат. Та люди добрі, ще його не вистачало. Зараз треба буде пригощати, а він їсть за чотирьох. Я сама тільки 175 штук наліпила, в нас мало, нема. Гаси світло, гаси світло, нас нема вдома. А де ми? Іване, яка тобі різниця? Просто нема вдома. Так не може бути, якщо людина нема вдома, то вона має бути десь в іншому місці. Іване, та замовкни, тихо будь. Микола, нас нема вдома, ми в іншому місці. Тихо. Що, пішов, пощастило. Що то за день такий? То позичальники, то злидарі. Мій брат не злидар. Ні-ні, Іванцю, ні-ні, твій брат... Найбагатший господар в селі. Має жменьку землі, худу корову і кульгаву козу. Та то ми йому ту козу продали. Правильно. Тому у тебе, Іване, кульгавої кози нема. Що, хтось стукає в двері? Нас нема вдома, ми в іншому місці. Та замовкни, ми світло не виключили. Люди бачать, що ми є. Стукають і стукають. Дем подивимося, хто там. Хто там? Хто то там є? Мене лякає.
більше знаю я, бо між тим у я тишині звертаюся. Небо крінь будь поруч, в тяжкий час молю, серцю мому дай спокою. Не покинь будь поруч, в тяжкий час молю, серцю мому дай спокою. Broken.
Спакувала в валізу я ще одну осінь. Стало важче нести, стало більше було. Ще одна павутинка заплуталась в косе, ще одна борозенка зорала чоло. А в букетику буде поменшало в квітів, а в ранковій молитві побільшало слів. Щиро дякую Богу за роки прожиті, за щасливі хвилини і за ночі без снів. А з-за обрію Бог наш надії виносить. Будуть весни, і літо, і квіти в саду. Це не фініш. Я просто ще одну осінь спакувала в валізу і далі піду. Спакувала в валізу ще одну осінь. Амінь. Є різні барви в Бог.
О, здоровенькі були, господарі. Та нема того здоров'я. Та й господи, тої тож нема так. Ну, а що ж сталося? Нас хтось врік. Тарасько, та то що таке говориш? 21 століття на дворі. Пасторе, то порча. А. Я в Фейсбуці читав. Іване, ну а ти не думав, що таке буває, і то доволі часто, що людина сама винна у своїх злиднях? Та не може бути. А ти чув про таке золоте правило? Дають, бери, б'ють, втікай? А, ні-ні-ні. Інше. Ну, наприклад, от в Галатам 6 розділі написано: «Не обманюйтеся, Богу сміни не буває, що посіє людина, те й пожне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Будьте очима сліпому, голодному хліба окрайцем. Оселею будьте бездомному, нещасному вранішнім сонцем. Будьте ногами хворому, руками будьте безрукому, допомогою будьте скорою і ніколи не будьте розлукою. Не доламайте ніколи надламане і не зруйнуйте своїми руками. Пам'ятайте, що всім знедоленим ми є вічними боржниками». То кажете, як ми будемо добрі, то все в нас налагодиться? Ну так. І що, з іншими ділитися? О, наприклад, Соломон, про нього теж написано в Біблії, дуже багатий був чоловік. Так він в Еклезіастам 11 розділі каже: «Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях ти знову знайдеш його». І що, з лидарям позичати? Як ти точно кажеш, в приповістях теж Соломон написав: «Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому». Ой, пастор, ви ще зараз кажете, що не можна інших обмовляти. Той самий Соломон у тих самих притчах каже: «Хто свої уста стереже і язик свій, той стереже від лиха свою душу». Що, Раско, спробуємо? Що там з тим золотим правилом? Я А тепер ми дійшли до самого важливого. Золоте правило, дорогі мої, воно записано в Євангелії від Матфія, і воно дуже активне. Як хочеш, щоб з тобою люди поступали, так само поводься і ти з ними. Ось у цьому і є золоте правило. Ну, як ти хочеш, Іване, то можемо попробувати. Ну, подякуємо нашим акторам.
Дорогі брати і сестри, дорогі гості, закінчилось наше свято. Але ми будемо мати ще продовження. Хоча хочемо в першу чергу подякувати нашому благому Господу за його величезну любов, за жертву на Христі заради нашого спасіння, за всі ті плоди, за всі його благословіння, які ми отримуємо в нашому житті. Давайте зараз всі разом піднімемось і в одній загальній молитві подякуємо нашому Господу за це. Наш дорогий Небесний Отче, ми, як діти Твої, сьогодні приносимо Тобі хвалу і подяку за Твою величезну любов і ласку, за жертву Твою на Христі заради нашого спасіння. Дякуємо за життя і здоров'я, за хліб насущний, який посилаєш нам, за силу в руках наших, за Духа Святого, яким надихаєш нас, Господи, до всякої доброї справи, і найперше нести вістку Твою у світ, щоб кожен, кого Ти шукаєш, не загинув, а знайшов через Тебе життя вічне. Просимо і молимо Тебе, Господи, залишайся з нами. Благослови нашу церкву, громаду, усіх братів і сестер по цілому земному світі. Просимо і молимо Тебе. Тобі ж за все приносимо честь, славу і подяку, як люблячому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, гості, не розходьтеся, ми приготували для вас гостину. Тому, будь ласка, там на вулиці під гарним освітленням ми приготували для вас солодощі і коровай. Тому залишайтеся для старших людей. Окремо стоять столи з кріслами для того, щоб ви могли комфортно собі присісти і перекусити. Хай добрий Господь благословить вас. Амінь.